ми бачимо можливу серійність злочинів. Адже місяць назад, 3.08.19 року, до чергової частини Тернопільського відділу поліції нас надійшло повідомлення від лікаря травмпункту по вулиці Шпитальній про те, що з рваною раною кісті до них звернувся мешканець міста Тернополя, і ми мали подібну ситуацію. Близько 7.50 зранку по вулиці Замкові в місті Тернополі внаслідок вибуху невідомого пристрою, який лежав на капоті припаркованого автомобіля Nissan Qashqai, людина отримала подібні тілесні ушкодження, взявши в руки невідомий предмет, а в першому і другому випадку це були коробки, і в першому випадку ми чітко знаємо, що коробка похожа на подарункову,